Заявимо першу тему і поговоримо про Кримський міст. Адже саме сьогодні вранці в районі саме цього Кримського мосту з'явилося задимлення. Про це писали очевидці в соцмережах. Окупанти пояснили це проведенням навчань. Ну, а згодом пропагандисти повідомили, що рух Кримським мостом відновлено. Навчання закінчилися, а задимлення усунуто. Разом з тим окупаційна влада не повідомила, що це були, власне, за навчання і чому не попередили заздалегідь населення. Так, ну і Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, з нами у цій студії. Пане Михайло, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю. Можливо, у вас є якісь думки стосовно джерела цього задимлення, тому що це залишається поки таємницею, яку приховує Росія і від мешканців тимчасово окупованого Криму, і поки жодних деталей не надають. Росія буде все приховувати, тому що Росія не розуміє, що відбувається, процеси хаотизації наростають. Це показує триденна операція в Білгородської області, це показує події, які відбуваються в Криму, взагалі в Криму, і це не має відношення до навчань. Взагалі немає нічого. Ніяких навчань в Криму більше не існує. В Криму існує підготовка до максимально швидкої, як це, як вони люблять Втечі. Казати? А, відходу. Ні-ні, від'ємного наступу і так далі. Безумовно, дивіться, от важливо трошки інше, якщо ми говоримо про Крим. Нагадаю вам, що півроку назад, коли, наприклад, відбувся відомий інцидент з Кримським мостом, перший інцидент, всі, ой, що далі буде? А зараз в Криму щодня відбуваються певні інциденти, навчання. Будемо тепер називати це навчанням. Поступово їх привчать до того, що треба дуже сильно боятись Україну, яка може щось несподівано вчинити на своїй території. І вони розуміють, що ця територія точно українська. Жодна країна в світі, навіть ті нейтральні, які вчора робили вигляд, що Крим – це Росія, а не Україна, ну, робили де-факто, да? Не де-юре, а де-факто. Вони сьогодні всі дуже обережно. Ні-ні-ні, це вже і навіть Росія розуміє, що ну, це не територія, нова територія Російської Федерації. Це маленька вкрадена територія в іншої країни. І вони готуються цю територію віддати. Ми не хочемо просто вже забрати. Ми хочемо отримати певні компенсації. Ми хочемо, щоб вони нам цю територію віддали разом з цими колаборантами, які там очолювали окупаційну адміністрацію. Ми хочемо, щоб вони залишились. І ми з ними тоді поговоримо. Правильно? І бажано було б, щоб в цей момент Кримський міст не працював. Не працював. В момент, коли ми будемо забирати Крим, бажано, щоб Кримський міст... Це хіба що вплав залишати Кримський півострів, тоді росіянам доведеться вони на плотах. Вони плавати не вміють. В мене, ну, вони ще по Дніпро форсували там якимись човнами, які віджимали у місцевих. Пам'ятаєте, коли з Херсону бігли на лівобережжі? В мене питання по Кримському мосту ще от в такому контексті. Заява Резнікова, очільника Міноборони, щодо застосування, ну, в той чи інший спосіб, без уточнень, британських ракет більшої дальності. Вони досить потужні, сучасні і можуть долітати, в принципі, до Криму і до мосту. В цій частині ми пам'ятаємо реакцію росіян щодо червоних ліній. Зараз, до речі, в контексті надання F-16, в Росії вже верещать, що вони будуть адекватно відповідати по цілям відповідним в Україні на ураження. Але скільки не відбувалося випадків ви, власне, події на Кримському мосту впродовж 22-23 року, червоні лінії перейдені не були, тому що в Росії, в російських медіа говорять, що нам ніхто ці червоні лінії не називав, давайте не подолювати цю історію. То знищення гіпотетично мосту і рух на Крим, це можуть бути не червоними лініями для росіян? Ми неодноразово розбирали, що всі незаконні споруди на українській території мають бути демонтовані. І вони будуть демонтовані. Я про інше. Переходимо в інший порядок денний. Немає ніяких червоних ліній. Ми не можемо говорити про червоні лінії щодо Російської Федерації. Не Росія буде встановлювати, що і як ми будемо робити з точки зору захисту свого суверенітету. Це дуже важливо. Дивіться, от сьогодні що відбувається? Сьогодні відбувається злам ментальний, дуже важливий, і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в Україні має це відбутись. Ми не можемо заходити в інформацію ініціативну, яку розповсюдила Російська Федерація. Це Росія постійно говорить. Дивіться, є якісь червоні лінії, є якісь там рубежі, які не треба переходити. І всі, до речі, вели себе... Знаєте, на чому було побудовано взагалі велич Росії? Вони просто сказали, що ми дуже великі і дуже потужні, і ви на нас не нападете. І всі не нападали на Росію. Підкреслюю, не нападали. Ми і сьогодні не нападаємо, але дуже важливе питання. Ми сьогодні розуміємо наступне. Перше,
є абсолютно конкретна вкрадена територія, яка має бути деокупована. І це сьогодні визнають всі, навіть, підкреслюю, нейтральні країни. Вони розуміють, що ми абсолютно не порушуємо міжнародне право. Ми в рамках цього права робимо все, що завгодно. Далі. Друга складова. Не існує ініціативних позицій Росії. Все, що вона говорить, не має ніякого значення. Не має ніякої адекватної відповіді, тому що не про відповідь йдеться. Це ми відповідаємо на агресію Росії. Вони ініціативно зайшли, вони перший ход зробили, вони зіграли білими. На самій справі це були замасковані чорні. Ми відповіли, і сьогодні ініціатива в нас, в шаховій партії, яка буде виграна нами. Третя складова. Червоних ліній для Росії не існує, тому що вони використали всі види зброї конвенційної, окрім зброї масового ураження. Зброя масового ураження – це інша тема. Це тема країн ядерного клубу, бо ну, було б дивно, щоб не ядерна держава ще й сказала, дивіться, ми зараз зламаємо принципи, які хоче порушити Російська Федерація, і знову ж їх встановимо. Тому Росія використовує всю зброю, і відповідно ми маємо право використовувати і F-16, і дальньобійні ракети, включно на всій території окупованій Україні. І це четверте. Крим – виключно українська територія. Там знаходяться бандити. Немає різниці, як ми їх називаємо. Комбатанти, цивільні окупанти, колаборанти. Це банальні кримінальні суб'єкти. І ми не маємо права їх легалізувати. Дивіться, коли ми говоримо, Аксьонов щось заявив, чи Константинов щось заявив, чи ще якісь там дивні істоти, які там бігають, Розважаєви, і чи ще, ну, я це, як цей, ноунейм з Севастополя. Для нас це все є кримінальні елементи, так само, як і для міжнародного права, для інших держав. Тому коли бандит, дивіться, заявляє щось, це ж нелегітимно. І тому все, що ми робимо в Криму, на Донбасі і так далі, ми абсолютно в своєму праві, і це затверджено в рамках наших міжнародних відносин. Росія, до речі, підсвідомо все це розуміє. Прекрасно розуміють. Знаєте, чого вони очікували? Вони очікували в Україні 14-й рік, що ми трошки повоюємо, а потім скажемо, ну да, ну все, вибачте, будемо сідати за стіл переговорів і домовлятись про щось на ваших умовах. Оцього вони чекали. Сьогодні вони розуміють, що все змінилось. Просто вони настільки ірреальні, ну, в своєму уявленні, ну, ви вчора бачили, да, дві старчі суб'єктині, Путін і Зоркін, на повному серйозі. Апелювали до Людовіка. До карти, якій там 400 років, однієї з багатьох. Де я кажу, дивіться, тут немає країни під назвою Україна. Мені було б цікаво подивитись там на країну під назвою Російська Федерація, РФ. Ну, чи набагато інших країн 400 років тому, яких, в принципі, не існує, да? І так далі. Але це говорить про те, що, ви знаєте, маразм, як неврологічна складова, він все ж таки присутній в політиці дуже-дуже чутливо. Давайте перейдемо до однієї теми, яка чомусь стала для Російської Федерації повною неочікуванкою, і вони не розуміли, як на це реагувати. І Міноборони, міністр оборони Сергій Шойгу відреагував аж сьогодні. Мова про ось цю операцію на території Білгородської області. Вона пройшла успішно. Цілий досягнуто. Про це заявив лідер російського добровольчого корпусу на спільному брифінгу з Легіоном Свободи Росії. Серед особового складу РДК загиблих немає, двоє поранених. З Легіону Свобода Росії двоє бійців загинули, 10 поранених. Захопили багато зброї та техніки, взяли полонених. Розповіли, що стали свідками жорстокості російської армії. Вона обстрілювала свої ж населені пункти з артилерії та авіації. Добровольці, які воюють на боці України, заявили, що не зрадять ідеї і повернуться знову. У Білгород, Брянськ, Курськ, Воронеж, Ростов і Москву. Чекайте. Наш чат-бот, пишут люди, я живу в Белгородской области, вы здесь надолго, пожалуйста, мы готовы перебегать границу, мы за вас, вы молодцы, парни, красавцы, вообще там у меня двухстволка, я достаю, иду за вас воевать. Ну, то есть таких сообщений огромное количество. Ну, ще додамо із заяв. Настав час взяти відповідальність за своє майбутнє та покласти край диктатурі Кремля. З таким закликом до росіян звернулися бійці Легіону Свободи Росії. Наша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой.
Росія буде свободною. Тим часом у Білгороді знову бавовна. Жителі російського міста знову чули вибухи. Про це повідомили у соцмережах. За словами тамтешньої влади, населений пункт атакували безпілотниками. Вибухівка впала на проїжджу частину. Загалом внаслідок нічних вибухів в регіоні пошкоджено приватні будинки, адміністративні будівлі та автівки. Почалися перебої з електропостачанням. Також влучили у газопровід. 10 людей нині перебувають у лікарні. Ну і Михайло Подоляк, нагадаємо, радник голови Офісу президента України у нас в студії. Тут я ще додам заяву, а тезу від «Нью-Йорк Таймс». В Белгородській області РДК і Легіон Свободи Росії не понесли значних втрат. От така теза від своїх джерел, зокрема. Що думаєте? До речі, тут дуже важливо уточнити, що жоден військовий український не був в складі цих формувань і не ступав на територію Російської Федерації. Будь ласка. Це не те, що досягнуто цілей. Це початок трошки іншого типу війни для Росії. Громадянської, класичної. Бо вони завжди програють зовнішню війну. Це історично для Росії. Ви знаєте, це вони про себе говорять, ми виграємо щось. Вони завжди програють, а після цього в них починаються внутрішні розборки. Ну, хто винний. І це перед вхід до громадянської війни. Але які цілі досягнуті? Безумовно, Україна до цього не має відношення. Так, певна кількість цих людей працювала в свій час в іноземному легіоні. Безумовно, вони якийсь досвід отримали. Але всі вони є громадянами Росії. Абсолютно чітко можемо про це говорити і так далі. Але дивіться, нагадаю, це ж не перший раз вони заходять на територію Російської Федерації. Це вже другий раз. І це вже серйозно. І на це вже реагує Росгвардія, Міністерство оборони. Росія в ефективній паніці. Вона завжди в ефекті, але в даному випадку вона взагалі в паніці. Ще 2-3 заходи, і це вже стане безпосередньо конкретикою, на яку вони будуть витрачати практично весь свій пропагандистський ресурс. Вони сьогодні вже витрачають на це набагато більше часу, ніж перший раз. Тобто ми сьогодні маємо початок, пролонгацію того всього, абсолютно хаотичного розвитку подальших подій, які буде в Росії в найближчому майбутньому. Тобто війна в нас, для нас не закінчиться, безумовно, на кордонах 91-го року, бо там потрібно буде ще говорити про зону демілітаризації, репарації. Ну, це вже буде, скажімо так, дипломатично-інформаційні будемо догравати війну. Але що буде відбуватись в Росії? І що сьогодні продемонстрували дії цих хлопців з громадянством Російської Федерації? Перше, вони продемонстрували, що російського безпекового контуру не існує. Російська внутрішня територія не охороняється. Робіть що завгодно. Друге, вони показали, що Росія не може швидко, я маю на увазі відповідні структури, силові структури, армія, Росгвардія, знову ж таки ФСБ, швидко реагувати на кризову ситуацію. Третє, що вони показали, резерву немає. Треба весь резерв забирати з українських фронтів. Немає внутрішньої охорони. Четверта складова розгубленість, абсолютно, яку ми вже з вами знаємо по війні в Україні, розгубленість всієї вертикалі управління Росії. П'ята складова для громадян Росії. Вони мають зрозуміти, що Росія на внутрішній території буде так само воювати, як вона воює в Україні. Тобто, що буде робити? Ковровим способом зачищати все. Тобто знищувати. Ви пам'ятаєте мем легендарний про те, що Росія, безумовно, хоче воювати з НАТО, але спочатку вона відбомбить Воронеж. Ви розумієте, що зараз відбувається? Мем стає реальністю. Бомбити Воронеж – це наступне майбутнє. Самостійно бомбити Воронеж. Росія буде бомбити. Це наступне, дуже швидке майбутнє Росії. Тобто меми в Росії стають реальністю. Це фантастично. Ну, ми пам'ятаємо, що в нас війна, зрозуміло, це не смішно. Але з точки зору, що Росія сама себе дуже швидко обнуляє, ну це ж факт. І безумовно, оце, що відбувається в Білгороді, це початок великої внутрішньої війни. І ще один аспект. Повністю не готова російська пропаганда до такого перебігу подій, адже ми так само можемо бачити, які вони були розгублені. І навіть головна російська пропагандистка, яка, здавалося б, могла б вибілити все, не змогла оцінити ваші паралелі про те, що танки можна купити у будь-якому воєнторгу Російської Федерації. Це означає так само, що і пропаганда російська сиплеться? А ми вже вас розбирали. Я просто знову ж таки, ви знаєте, Україна постійно до початку цього повномасштабного вторгнення
трошки було змінено відношення до Росії після 2014 року, але постійно вважалось, що Росія креативна в пропаганді. Ні, вона достатньо примітивна в пропаганді. Вони брали тільки кількістю, так само, як і воюють. Тобто масштабуванням, грошима, коли дуже багато різних майданчиків і казали абсолютну галіматью. Просто сьогодні все це видно. Чому? Тому що ми не реагуємо. Ми з іронією ставимось. І знаєте, вони панічно до нас панічно відносяться до того, що відбувається, тому що ми іронізуємо над ними. І світ бачить нашу реакцію. У нас нема очікування від них чогось. Ми говоримо, а, ну да, безумовно. Ви ж трошки дикуваті, ви ж примітивні. І вони це підсвідомо розуміють. Вони на нашому фоні дивляться інакше, ніж це було до війни. Вони виглядають нікчемно. І це заважає тобі бути кимось. Ти відчуваєш себе за вигнанцем, да, з креативної індустрії. Отак почуваються ці люди. Але щодо, наприклад, воєнторгів. А хто їм сказав, що все буде не так зеркально, як вони люблять? Хто їм це сказав? Їм це хтось обіцяв? З чого вони вирішили, що в них якось буде інакше, ніж вони нам в 2014 році створювали? Чому вони вирішили, що там шахтарів не буде, які будуть десь знаходити в закинутих шахтах якусь зброю? Чому вони це вирішили так? Хто їм це все обіцяв? Вони якісь гарантії в когось? Гарантії безпеки отримали? Від кого? Єдина країна, яка сьогодні може дати гарантії безпеки існування Російської Федерації, я скажу зараз парадокс, ми просто з вами через пару місяців це обговоримо як факт. Україна. От якщо ми будемо добрі, щоб залишити їх у спокої після того, як вийдемо на кордони 91-го року, тоді в них з'являться певні я гарантії. Я тут чіпляюся за тезу 2 місяці, а не за тезу Україна. А ви що знаєте, напевно? Ні, да? Я маю якщо на увазі, говорити про конкретні я про конкретні календарні дати. Тут є певний нюанс. Коли ми говоримо про календарні дати, безумовно, є математичний аналіз у ходу війни і психологічно, як воно відбувається. Є проблема в тому, що ми не самостійні у війні. Ну, безумовно. І зрозуміло чому, тому що війна масштабна і проти нас на найпотужніша з точки зору накопиченого ресурсу країна воює. Тому ми залежимо від наших партнерів, в тому числі. Я дуже розумію круту концепцію, а чому ми самі не виготовляємо стільки зброї? Да, ну, зрозуміло, безумовно, це так само, як там Ліхтенштейн чи Мальта може воювати з якоюсь потужною країною абсолютно без допомоги коаліції партнерів, так само, як в Другій світовій воювала там Радянський Союз без ленд-лізу, без допомоги інших країн. Це очевидно, не будемо це коментувати, але з точки зору того, що відбувається, все буде віддзеркалено. Росія отримає все те, за що заплатила гроші. До речі, улюблене питання песимістів, якщо їх можна так назвати, чому досі в Україні не побудовано після 14-го патронний завод, пам'ятаєте, з Луганщини вивезли. Ну, це так, до тези, чому ми стільки зброї не виробляємо, скільки потрібно. Але сьогодні було, до речі, повідомлення, чи вчора, від Резнікова, знову ж таки, апелюючи до Міноборони, що у нас вже працює нова система закупівель зброї, озброєння, і, власне, щоб усунути корупційну складову, щоб було все більш прозоро, більш швидко, буде спеціальне агентство цим займатися. Ну, це так, ремарка. Я до Білгородщини ще момент один. В мене є питання стосовно, чи не призведе це до зворотньої реакції, тому що вони ж то подають і Міноборони РФ, і їх пропагандисти, що це Збройні Сили України заходили, і їх там розбили, і вони повтікали. До зворотньої реакції типу мобілізації населення, ні? Ну, давайте тоді об'єктивно дивитися, щоб не залякати самих себе і в той же час не гіперболізувати те, що відбувається в Росії. Росія прийшла захоплювати іншу країну. Це не війна за захист своїх сімей. І в Росії так і не пояснили, а в чому сенс був захоплення України. Ну, тобто, просто накачували ненавистю до нас протягом 9 років, але не пояснили, чому ви маєте зайти в іншу країну і захопити її. Ні, верніше пояснили, сказали, це дуже просто буде. Там парочка сотень нацистів, яких ми вб'ємо, всі інші чекають вас з квітами. З'ясували, що це не так. І тому мобілізаційні процеси в Росії йдуть і сьогодні, але йдуть вкрай важко. Тому що люди не розуміють, навіщо йти. А крім того, вони розуміють, що якщо прийдуть, то назад вже, скоріш за все, не повернуться. Знаєте, що сьогодні мене здивувало більше? Не щось те, що ми зараз обговорюємо, це дуже круто. Да? Мене здивувала фраза, є така Ольга Романова, «Русь сидяща».
І вона сказала сьогодні дивну річ. Вона сказала, що спілкувалась з очільником комітету солдатських матерів російського, в якого є там 40 чи навіть більше відділень у різних великих містах Росії. І очільниця комітету заявила, що для неї це вкрай дивна війна, тому що матері солдатів, які загинули, чи які там зникли безвісти, не звертається до цих комітетів. Так не було у першу, у другу чеченську, після афганської війни трошки менше, але було. Тобто в перший раз вони не бачать матерів, які втратили своїх дітей, щоб вони приходили і шукали якусь справедливість. Це говорить про те, що навіть великий відсоток вбитих не турбує Росію з одного боку, а з іншого боку мобілізаційні процеси не налагоджені на достатньо високому рівні. І тому оця вся істерія, що в них великий мобілізаційний ресурс, там 3 мільйони, ну, Шойгу той же, про якого ви говорите, це дійсно дивна людина, яка абсолютно точно не розуміється в математиці, але вона сказала, що в неї 30 мільйонів там мобілізаційного ресурсу. Все це фікція. Це все з розряду тих міфів, на яких Росія постійно будувала свою інформаційну складову програму. Вона ж завжди, от їм і треба було залишати. В чому проблема Росії? Я поясню. Вони постійно надувають якісь міфи, люди з інших країн починають боятись Росії, вони дають гроші, корумпують, лякають, і всі починають боятись. І Росія себе почуває потужно. Вона заходить, знаєте, як хам такий на міжнародні якісь інституції і говорить, ми будемо робити так, ми можемо зайти 20% в Грузії забрати, ви що нам зробите? Ми можемо прийти в Сирію, знищити Алеппо, що ви нам зробите? І всі дійсно бояться. І в якийсь момент Росія настільки вірить в свої ці міфи, в свою непереможність і велич, що починає велику війну і програє. Бо з'ясовується, що все це класично російське, дуте, немає нічого. І тому от коли такі, як Шойгу, заявляють про великі мобілізаційні ресурси, про те, що в них 40 бригад, я нагадаю, деякі росіяни, які виїхали з Росії, напередодні наступу Російської Федерації в грудні 2022 казали, дивіться, давайте щось там шукати, якісь рішення, тому що в них там 40 величезних дивізій за Уралом, і завтра вони повністю оточать всю Україну, і знову на Київ підуть. Пам'ятаєте? Істерики ці. Разом з ржавими тисячами танків, які напіврозібрані, напівзіржавілі. Т-54, Т-55. Пане Подоляк, я у вас, знаєте, що хотіла поточнити? Ви самі сказали про те, що ця ситуація з Білгородщиною показала про те, що прикордоння Російської Федерації, воно є оголеним. І зараз в ГУРМО повідомляють про те, що дійсно, ймовірно, Росія буде перекидати певні частини, певний резерв людей з України туди, можливо, для захисту, так, нібито своїх територій. Але тут з'являється повідомлення Дмитрія Піскова, прес-секретаря Путіна, який говорить про те, що Росія втрутиться, якщо в Білорусі почнеться народне збройне повстання з метою повалення режиму самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Тобто вони збираються звільняти і Білорусь. Тобто вони як сподіваються і розраховують, що в них на це є ресурс, і якщо про це говориться на такому рівні, можливо, є якісь передумови до таких дій? Пісков – великий спеціаліст в тому, чого не знає. І в того, чого не розуміється. Знову ж таки, просто звикли, що Пісков щось сказав. Це людина, яка абсолютно пуста. Немає нічого, що він говорить, що є дійсно справжнє. Це перше. Взагалі вони такі всі, і тому навіть Путін, коли щось робить заяви, то давайте потім через день подивимось, як насправді буде розвиватись подія та чи інша, яку він коментував. В нього там економіка дуже потужно працює, він сьогодні про це заявляв. Але щодо Білорусі. У Росії немає ресурсу контролювати Білорусь. Це перше. Друге, Росія не буде перекидати ресурси з України в Білорусь, тому що, знову ж таки, вона дуже боїться щось оголити в Україні. Бо Росії не вистачає ресурсу на контроль навіть на окупованих територіях. Не те, що йти вперед. Давайте все ж таки окремо виділимо Бахмут, тому що там воює не Росія навіть, а ЧВК «Вагнер». Це єдине, що є боєздатне в Росії. Інші теж воюють, але інші воюють інакше. Тому у Росії недостатньо ресурсів, щоб контролювати оборонну лінію, тимчасову оборонну лінію на окупованих територіях. І безумовно, це заяви, які мають налякати когось. Мені це дивно, тому що Росія сьогодні, я перепрошу вас, а кого може сьогодні Росія налякати?
Ну, це треба бути дуже і дуже дивакуватою людиною, щоб тебе налякав Пісков. Чи взагалі хтось із Росії. І нарешті важливе інше. Я сьогодні подивився, що російські інформаційні агенції пишуть в СВО в рамках спеціальної військової операції в Білгороді відбуваються наступні заходи. Ви тільки вдумайтесь. Вони почали СВО, ну, тобто війну проти України, а сьогодні вони офіційно говорять, що СВО йде в Білгородській області. Якось ви так, розумієте, в зворотньому як це? Напрямку, да. Все, від кордонів. І, знаєте, і, коли буде заявлено, наступлення. Да, і коли буде заявлено, що СВО йде в Білорусі, то тоді ми спитаємось у суб'єкта на прізвище Лукашенко, а з яких чотирьох напрямків він очікував 15 місяців тому напад? Правильно? І тоді з'ясується, що це все було з Російської Федерації, знову ж таки. І ми з вами спокійно в студії скажемо, друже Лукашенко, це я з іронією кажу слово друже, тому що, ну, безумовно, Лукашенко і слово друже, це дивно. Але друже Лукашенко, ми ж тебе попереджали, ти мав підписати з нами контракт на захист. 15 місяців тому. Чому ти цього не зробив? Ну, бачите, американці своєю згодою на навчання і про передачу літаків 16 іншими країнами, вони так і зазначили, що саме з цим процесом розпочнеться новий етап у цій війні. І хто знає, можливо, цей новий етап дедалі частіше і глибше стимулюватиме процеси на території самої РФ. Перехід Збройних сил України на нові літаки обговорили на ставці. В той же час президент України Володимир Зеленський за підсумками засідання заявив про роботу над концепцією розвитку української авіації з урахуванням переходу на нові типи літаків. Почали роботу над всеохопною концепцією розвитку нашої авіації з урахуванням переходу на нові типи літаків. Нова організаційна структура, навчання пілотів та персоналу, необхідна інфраструктура, матеріально-технічне забезпечення тощо. І от саме з цього вечора ми спілкувалися в нашому ефірі з Андрієм Єрмаком, керівником Офісу Президента, на тему цієї авіаційної коаліції, яка дедалі більше розширюється, додаються нові країни. Тут дуже знаково, що США так само є членом авіаційної коаліції. В контексті візитів президента Зеленського, очільників, там, представників МЗС, Міноборони, в ті чи інші країни, на ті чи інші континенти, звісно, є певні домовленості, і, власне, всі ці візити і домовленості, вони спонукають до того, щоб далі більше ми отримували все нового і нового озброєння. Британія робить перші кроки, Сполучені Штати підтримують ці всі процеси. Тут ми не будемо з вами говорити, в якій кількості, ну, знаєте, таке банальне запитання, скільки отримаємо, коли отримаємо, але факт в тому, що коаліція, вона розширюється. І це великий позитив. За рахунок навіть країн, які не входять до G7, які не входять, можливо, там до якихось інших альянсів, але вони долучаються. Факт в тому, що навіть, я постійно про це на цьому наголошую, це дуже важливий аспект, що навіть ті країни, які займали нейтральну проросійську позицію, нейтральну проросійську, вони все більше починають обговорювати природу війни і все більше віддаляються від Росії. Принаймні, точно стають нейтральними. Це дуже важливо, тому що вони бачать консолідацію, все більшу консолідацію з боку ключових технологічно розвинених країн, демократичного табору. Це дуже важливо. Вони бачать, що ця консолідація не зменшується, немає ніякої втоми від війни, ну, від підтримки України і так далі. Вони бачать, що це буде доведено до кінця. Вони відчувають зміну риторики багатьох навіть таких людей, які займали вкрай обережну позицію, як, наприклад, пан Борель чи пан Шольц, які достатньо жорстко говорять про те, як ця війна має бути фіналізована і чому вони будуть допомагати до кінця Україні. Далі вони бачать, що поступово Україна все рівно отримає. А ми, до речі, говорили про це неодноразово, що це об'єктивний процес, історичний процес. Росія обнуляє той старий світ, де вона мала певну суб'єктність, вона добровільно обнуляє. І тому сьогодні вибудовується новий каркас глобальних відносин. І в цьому каркасі, по-перше, у України суб'єктність, а по-друге, Україна має отримати всі види зброї для того, щоб паритетно вести війну. А знаєте чому? Тому що наші партнери, попри те, що розвідки цих країн ще досі іноді дають дивну оцінку тому, яка ресурсна спроможність Росії, але між тим, наші партнери розуміють, що Україна абсолютно з точки зору військових спроможностей може виграти цю війну. Вони в цьому впевнені. Питання в іншому, питання в тому, що бюрократичність
трошки гальмує нам процеси передачі тієї чи іншої зброї. Дивіться, Британія – це взагалі феномен. Ну, з точки зору ініціативності і з точки зору готовності, незалежно від того, хто очолює уряд Британії, вони абсолютно щиро вірять в Україну. Це фантастично виглядає. І, безумовно, Британія підштовхує всіх. Ну, тобто, було б дивно, да, ключова демократія британська приймає певні рішення, а інші дивляться збоку, як це відбувається. Це ж неправильно. І в мене немає жодного сумніву, що всі, і ми вже отримуємо всі види зброї, які нам потрібні, в мене немає жодного сумніву, що цей етап війни, він буде хаотизувати оцей, який вже почався. Це не питання навіть контрнаступу, тому що контрнаступ, ми вже говорили про це багато різних подій, в тому числі ті, які відбуваються в глибокому тилу в Росії. Ну, мається на увазі на окупованих територіях. І оце все буде хаотизувати далі Росію. І в якийсь момент критичність процесів хаотизації і некерованості того, що відбувається в самій Росії, приведе Росію до швидкого зламу. Ну, тобто вона впаде. Це не означає, що там почнуться зразу там демократичні процеси і так далі. Але знову ж таки, дивіться, так само, як з передачою зброї. Я хочу просто нагадати, от якби ми з вами рік тому в такій студії говорили про те, чи буде Україна мати авіацію сучасну, не другого там покоління радянські винищувачі, а абсолютно конкретні винищувачі третього-четвертого покоління і так далі. Якби ми про це говорили, чи буде мати леопарди, абрамси, чи буде взагалі мати інтегровану систему протиповітряної оборони, закрите небо. Пам'ятаєте, як ми в початку говорили, ми навіть близько не могли про це мріяти тоді. Мріяти. Але ми знали, що так і буде. Тому президент дуже активно почав працювати саме над створенням і коаліції міжнародної, але не просто абстрактної коаліції, а поясненням, чому важливо на кожному етапі своєчасно надавати необхідні інструменти для ведення війни. Ну, тобто, логічно має бути все. Горизонт планування у президента України набагато більший, ніж хтось собі там уявляє. Тут ключове просто своєчасно, тому що я нагадаю, що ще в 21-му році, за кілька місяців, ми активно почали, ну, на рівні президента заяв Міноборони, в тому числі МЗС, закликати партнерів закрити небо. Ми пам'ятаємо це, коли ще про широкомасштабне вторгнення не йшлося. І якби вчасно все це було, то не було б і цієї великої війни. Ну, напевно. Ви праві, але це ідеальний світ, а ми живемо в реальному світі. Вони трошки відрізняються один від одного. Мені б теж хотілося, щоб ти пояснив, і люди, да, твої аргументи прийнятні, ми будемо робити так, як ти говориш. Але, знаєте, це ж 21-е сторіччя. Люди взагалі вважали, що такого типу, старого типу війна, окопна війна, велика, масштабна війна, навіть не технологічна, це ми використовуємо максимально дрони, артилерію, а Росія воює класично, як і в Другій світовій. Велика кількість мобілізованих, велика кількість радянської зброї, велика кількість снарядів тяжких калібрів, які йдуть на наші позиції і так далі. Ніхто собі не міг уявити, що в 21-му сторіччі, коли є вже можливість думати про те, що думає, наприклад, Маск, то замість цього ви маєте переформатувати своє бачення світу і зайти у війну, навіть опосередковано. І тому злам світогляду це певний час займає, але головне, що цей злам відбувся. І сьогодні я не маю сумнівів, що, дивіться, я зафіксую цю позицію, дуже важливо. 30 секунд, якщо можна, у нас зараз вечірні звернення президента, буквально 30 секунд. Перше, Україна суб'єктна, друга, Росія слабка і має програти, і третє, для цього треба надати всі види зброї Україні. Це є сьогодні елементом, базовим елементом ключового глобального світогляду. Про всі види зброї це дуже гарно прозвучало, нехай так і буде. Дякуємо вам, Михайло. Дякую. Подоляк, радник голови Офісу президента України, був разом з нами.